Доброго раночку, ми з Оклахоми. Хто до нас прийшов? Вам привіт. О, ще одна киця пишуть. О, каже, ні, з Майлом не хочу. Не хоче, вона тебе боїться. Що таке? Не полюбляє вона наших хлопців взагалі. Привіт. Голоднів? Заходиш до хати? У нас такий ранок, люди, це просто шик. Такий свіжий, у мене вікно відкрито, повітря заходить. Просто краса, просто краса. Прям, фух, прям вересень. Stop taking a picture of my bubby sleeping. Дивіться, хто до нас прийшов після роботи. Дуду, будь, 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 будь. Я бабі. He's like, gosh. Так. Короче. Сказала, короче. Короче. Це вже корона фраза мами, вже всі знають, що початок завжди буде з короче. З короче. Короче. Вирішили ми зі старшими дівчатами прогуляти себе, вигуляти себе. Сьогодні добрий день, такий не прям спекотний-спекотний, хоча 87, я не думаю, що 80, я сподіваюся, що не 87, але все одно, більш-менш нормальний. Коротше, вирішили погуляти, Джулієта каже, пішли кудись, я куди? Мені все одне, кажу. Я кажу, прання в хаті, прибиратися. Кажу, пішли кудись. Ну, добре. Мені тільки дай повід, я вийду, щоб тільки не прибиратися. Коротше, не знаю, до парку, може, поїдемо, погуляємо трошки. Там, ну, деякі до крамниць хочуть, ті, що, коротше, кажуть. Я б в кафе, в кав'ярню не проти якусь ходив. Ну, коротше, погуляємо, себе покажемо, людей подивимось. Їдемо в місто. Так. Спочатку вирішила піти в Utica Square. Бо парк, він відчинений довго. У цьому ресторані ми якогось день народження святкували. А деякі хоч і по крамницям, так що ми прийшли сюди. Боже. Це що за мода така? Капець. Скала хотіла подивитися на ці Stranger Things. Странні речі. Чи дивні речі. Шоу вони випустили тут свічки з ними. Це бані шоу. Яка приколецька свічка. Це таке підсвічне. Багато-багато осінніх запахів. Скарлетт хоче щось таке осіннє собі купити. Тож у мене нема такого, що на кожен сезон мені треба якийсь окремий запах. Буде. У мене все стабільно. Поки не закінчиться один, я новий не почну. Так, купили дівчинці туалетну воду, свічку. Продовжуємо прогулянку. О, в тіні взагалі красота. Кажу, давайте посидимо, просто посидимо в свіже повітря. Я нічого не п'ю, я тут нічого не хочу.
в Старбаксі, і я ще хочу в іншу кав'ярню пізніше піти, але спочатку ми до парку підемо. Так просто повітря божественне. Приїхали до парку. Хочу подивитися, що вони зробили з трояндовим садом, бо там троянди помирали останнього разу, я там гуляла. Не знаю, чи посадили вони нові, чи ні. Якась хвороба їх зачепила. Hey Scarlett, this bench has a shade if you want. Не хоче з нами гуляти. Ну все. Що за дитина моя така? Feels so bright. Look how high this is. I know. Like, it's 7? Oh, 6 something. I remember the time when I was taking pictures of Gabe. I know, yeah. So, like right now it's so intense. Yeah. Це нова структура. Yikes. I wonder if they did that so the birds wouldn't... Probably. Yeah. Цвяхи стачать, мабуть, щоб відпугувати. Та що, колись я тут фотки робила маленького Габрієла. Not the net. That kind of looks nasty. Не знаю, водичка тут якась цікава. Oh wow, hello! She joined us! Короче, бачу квіточки, але не бачу троян. Well, there's no roses. Ah, there's little roses. Маленькі троянди тут. Тут взагалі просто трава, все, нема троянд, просто травою все засіяли, цікаво. I thought you said favorite. What did you say, least favorite? Yeah. I didn't hear that. Can I get queso? No. Enough! Don't drive me nuts, I'm enjoying my scenery here. You can go for it. Там теплиця. Де ми фоталися? Анжеліку. Джульєта там фоталась. А оце попереду, це на пром я возила Джульєту з подружкою. І Софією. Закрита теплиця, щось я не пам'ятаю, чи було оця скульптура чувака цього. Такий фонтан. Якусь, я нібито дівчину якусь пам'ятаю, що була. Джуліет працює над її портфоліо. Working on your portfolio. Та він пташки. Там пташки. Літали. Ну, десь там. Десь там, мабуть, морозиво продають. Чуємо музику. Ця ерія нагадує мені про Чачулєн. Колись ми там фотались. Коло той будівлі на іншій стороні. Типу, ми балакаємо. Прикольно з ним було гуляти повсюди. І все цікаво було. Вона завжди була рада кудись вийти, коротше. Така людина була. Дуже на неї сумую. Дуже прикро, що більше вона ніколи сюди не приїде. Ага, це чи... А, 2:30.
3:30 вона зачиняється. Ага. Теплиця. Тут кактуси. Подивіться, який кактус. Он йому ще рости і рости. До такого розміру. Прикольняк. Короче, я тут помоделювала Джульєті. Подивимося, що вийде. Зазвичай я її фоткаю, а не мене. Але оце на нашому заході вона фотала. I wanna go in the front of this building. That's where we took pictures before. I don't know how to get there. Hopefully there's a way. Коротше, на заході вона сфоткала бабусю. І всі компліменти казали, як вона добре вийшла. Це прикольна будівля. Головне фіг побачити, да? Але тут іноді весілля роблять. Прикольно. Whatever, I like, I think I was sitting on a bench somewhere here. I don't think they have that bench anymore. That's different. Хотіли, подумали сфотатися коло цих стовпів, але, блін, сонце просто сяє сюди. Неможливо. Неможливо. Так, прикольна будівля для весілля тут. Не знаю, чи це будинок колись був, чи як. Хочу камін показати, але все, що ви бачите, це тільки не камін. Джульєта. Джульєта і балкон. Джульєтин балкончик. Ромео, мій Ромео. А, так. Скарлетт, ні, вона вже хоче в машині. Я кажу, ні, ні, ми будемо ходити, насолоджуватися. Треба вивезти цю малу, тобі ж велику дівчину, щоб вона трошки розвіялась. Сидіти в кімнаті – це кожен може. Діти граються, ця завжди сидить. Come on! Під машиною сидить. От засранка. Squirrelies! Squirrelies! My camera doesn't show how bright it is. It's like the color is much brighter in the real life. Look at this. Yeah. Повітря просто супер. Просто супер. Коротше, зробили з мамою модель сьогодні. Сподіваюся, що будуть гарні фото. Я сподіваюся. Я кажу, ну я ж знаю, що тут я вам на камері, ну, бо ти молода жінка. Хтось приходить з професійною камерою, так. Що це таке? Це не те, що я бачу в дзеркалі. Я не така. Що це за жмурки? Звідки ці зморшки? В мене їх нема. Ці білки, вони просто вже, знаєте, як от цариці тут. Дуже себе комфортно відчувають. І люди ще й приходять, тут і дубів багато, вона зараз з жолудем бігає, хоче його зарити. Але ще й люди свої горішки приносять, їх підкармлюють з рук. Ну, якщо буде голодовка, ми будемо знати, де жирні білки є. Так. Вибачаюся, чорний гумор. Соняшники. Це більше як декоративні соняшники, так? Не соняшники, соняшники прямо.
Йдемо до кав'ярні. Бо дівчата своє випили, я кажу, я хочу десерт. Це інша кав'ярня, тут будується, це вона зараз через стріт, вона тут прям росте і процвітає. Lots of choices. Скільки тут вибору. Боже, правильно. Це бутерброди. Мока чизкейк. Looks good. Chocolate pie. Vanilla butter pie. The brownie cheesecake. Я більше по цим десертам. Я знала, що це існує, що газети досі... Yeah, that second fork wasn't for you, dear. It's a mocha cheesecake. Цікавий такий чай. На паличці такий. Це мука чизкейк. Так, наступна зупинка. Місяць. Наступна зупинка – погодувати Скарлетт. Вона... Ой! Бляха-муха, я чуть не впала. Ми в Чіполі. Такий запах прям, ух! Тепер ми дивимося Еліас Грейс шоу. Почали вчора, так прикольно, нам сподобалось. Думаю, приб'ємо за вихідні. Так, закінчили ми шоу, прибили його. Так і не зрозуміли кінцівки, але шоу прикольне. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і бабай.